Вітаємо вас! Як завжди, у цей час на каналі «Поділля Центр» – подільська панорама, в якій традиційно про те, чим жила область впродовж дня. Сьогодні у випуску. Соціальна сфера як пріоритет. 12-мільйонну державну субвенцію, що надійшла в область, депутати обласної ради спрямували на добудову заходів соціальної сфери. Про другий хліб Хмельниччина зібрала рекордний урожай картоплі і може поділитися нею з іншими регіонами. У першій грі чемпіонату регіональної хокейної ліги Центрально-Західного дивізіону зустрілися дві місцеві команди – Проскуров та Нетішин. На останній сесії депутати обласної ради міркували, як ефективно використати 12 мільйонів гривень. Це частина субвенції, яку держава дала області на соціально-економічний розвиток. Також сюди доклали те, що вдалося зекономити в межах галузей. За ці гроші на Хмельниччині будують школи, спортивні комплекси та очисні споруди, але до кінця року на деяких об'єктах кошти освоїти не встигнуть. Аби не повертати 12 мільйонів гривень назад у державний бюджет, обранці вирішили розподілити субвенцію між тими об'єктами, які до січня гроші використають. Кому пощастило отримати фінансову допомогу, дивіться у сюжеті. У цьому році держава вже двічі виділяла області гроші на соціально-економічний розвиток. Перша субвенція надійшла навесні. Ці гроші встигли використати. Другий транш Хмельниччина отримала у липні. В області склали перелік об'єктів, які треба будувати чи ремонтувати. Минуло кілька місяців, депутати побачили, що частину грошей, а це 12 мільйонів, не встигнуть освоїти. Виною тому паперова тяганина та затримка тендерів. На сьогоднішній день треба було провести тендера. А саме основне, що до другого траншу внесли зміни з 1 жовтня цього року, де обов'язково під об'єктами повинен бути державний акт на землю, значить, а не всі його мали ще об'єкти, які були включені до переліку. Аби мільйонну субвенцію не довелося повертати в держбюджет, депутати добре вивчили перелік об'єктів і перекинули гроші з одного на інший. 1,5 мільйона гривень забрали з будівництва Грицівської школи у Шепетівському районі. Навчальний заклад все одно не встигнуть добудувати у цьому році. Гроші віддали у Старокостянтинів на будівництво спортивного комплексу на базі стадіону «Центральний». Перерозподіл торкнувся і інших об'єктів. З Теофіпольського будинку культури забрали найбільше. В Теофіполь було виділено 5 мільйонів, і ми бачили, що ці кошти не використаються раціонально. Ми перерозподілили 4 мільйони 300 на городок насатинів на очисні споруди, де цей об'єкт повинен здатися 100% в цьому році. Це ефективне використання коштів. У наступному році держава знову допоможе області, сподіваються в обласній раді. Субвенцію теж ділитимуть між кількома об'єктами. Де роботи не завершили у цьому році, завершать у наступному. Головне, аби субвенція надійшла без запізнень, а тендери проводилися швидше. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама. Хмельниччина зібрала рекордний урожай картоплі і може поділитися нею з іншими регіонами. Про це заявив заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук. Під час всеукраїнського селектора він запропонував східним областям купувати картоплю у подільських аграріїв через систему облспоживспілки. Це буде вигідно всім, вважає Володимир Галищук. Бо в Луганській області, до прикладу, кілограм другого хліба коштує 3 гривні. Хмельниччина готова продавати картоплю удвічі дешевше. Дефіциту овочів на Хмельниччині до наступного урожайного року не буде. Капустою, цибулею, морквою та плодоягідною продукцією область забезпечена на 130%. Найбільше аграрії зібрали картоплі. Те, що виробила Хмельниччина, це більше як 1 300 000 тонн. Значить, це перевищує нашу потребу, значить, 8 разів. Через це те переробництво, за рахунок того, що урожай картоплі був надзвичайно гарний, значить, ми маємо такі запаси. Картоплею навіть готові ділитися з іншими областями. Володимир Галищук при нагоді запропонував східним регіонам, аби ті через систему облспоживспілки купували другий хліб у Хмельниччини. Хмельниччина може реалізувати відповідно велику кількість картоплі, значить, по тій ціні, яку запропонують, яка буде приємлива для наших, будемо говорити, селян. А ціна хотілося б, щоб була 1 гривня 50 гривень, не менше. Це було б вигідно для всіх сторін. Бо якщо сьогодні в Луганській області те, що називалося на селектору картоплі, сягає за 3 гривні, а зрозуміло, що вона буде тільки дорожчати. Поки на сході України роздумують над такою пропозицією, в області зібрані овочі і картоплю завозять на сховища. Їх на Хмельниччині 25. Картоплесховища на 100% заповнені, овочі сховища заповнені, бо йде ще відповідно заложування даної продукції, значить, на 90%.
До 2013 року на Хмельниччині планують побудувати ще 5 сховищ. Сподіваються, що аграрії збільшать площі під посіви овочів. Хто робитиме ставку на картоплю, моркву чи цибулю, матиме вигоду, каже Володимир Галищук. Бо найближчим часом в області з'явиться програма підтримки овочівництва. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама. Мінагропром стимулюватиме розвиток органічного землеробства. Про це на днях сказав профільний міністр Микола Присяжнюк. Законопроект про органічне виробництво зараз знаходиться на розгляді у Верховній Раді. В Кабміні кажуть, що господарства з виробництва екологічно безпечних продуктів мають бути в кожному регіоні. На Хмельниччині вже розпочинають впроваджувати органічне виробництво. Корова виробляє молоко, м'ясо, а ще крім цього виробляє відходи. І ці відходи йдуть знову в переробку і знову повертаються в ґрунт. І така виходить замкнутий цикл виробництва. Органічне землеробство, ну, можливо, це маленькі фермерства якісь. Можливо, тоді, коли наші люди будуть мати гарні здобутки і буде категорія людей, яка захоче купувати екологічно чисто і буде готова, як сьогодні в Європі в магазині можна купити хліб за 10 євро або за євро. Наш випуск триває. Далі в ньому про такі події. Податки очима дітей. За допомогою дитячої творчості податкова намагається достукатися до свідомості дорослих. Про міжнародне співробітництво. Хмельниччина – одна з найактивніших областей, учасників соціальних міжнародних програм. У першій зустрічі чемпіонату регіональної хокейної ліги Центрально-Західного дивізіону «Проскуру» Хмельницький 4-3 переміг Нетішин. Про міжнародне співробітництво. Хмельниччина – одна із тих областей, яка тісно співпрацює з іншими країнами та міжнародними організаціями. Відтак і обсяги інвестицій в області зросли, і соціально-культурні зв'язки стали тіснішими. Наймасштабніші міжнародні проекти на Хмельниччині реалізуються за сприяння ООН, що 24 жовтня святкує свій день народження. Про міжнародну співпрацю у сюжеті Сергія Плахтія. Постійне представництво Організації Об'єднаних Націй в Україні діє з 1992 року. За цей час у державі впроваджено ряд міжнародних соціальних програм. Активно долучається до такого співробітництва і Хмельниччина. Одним з наймасштабніших таких проєктів, що успішно реалізується в нашій області, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Завдяки співпраці з Організацією Об'єднаних Націй та власній ініціативності більше тисячі сільських громад краю отримали матеріальну допомогу на ремонти соціальних закладів. Потужну освітню, навчальну та матеріальну підтримку від міжнародних організацій відчувають і подільські громадські активісти. Одним з таких серйозних напрямків роботи Організації Об'єднаних Націй є забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в українському суспільстві. Зокрема, у нас на Хмельниччині на даний час проводиться каскадним методом тренінги з питань гендерної освіти. Дякуючи Хмельницькій міській раді і тієї ж програми розвитку ООН, у нас сьогодні на Хмельниччині працює центр підтримки малого підприємництва, де в першу чергу якраз надаються послуги жінкам, які хочуть розпочати власний бізнес. Цьогоріч Організація Об'єднаних Націй та Уряд України підписали рамкову програму партнерства на 2012-2016 роки. Новий п'ятирічний документ визначатиме стратегічні напрямки співробітництва та партнерства. Сергій Плахтій, Олександр Галян для Подільської панорами. І до інших тем. За допомогою дитячої творчості податкова намагається достукатися до свідомості дорослих. Школярам запропонували намалювати чи написати про те, навіщо потрібно платити податки. Відгукнулися на пропозицію понад 2000 учнів Хмельниччини. Авторів кращих робіт нагородили, які вони податки очима дітей, бачили наші кореспонденти. Вустами малечі говорить істина. Хочеш їсти шоколадки, не ховайся від податків. Просто про складне намалювали і розповіли діти дорослим елементарні заповіді. Перша заповідь, що не можна тікати від податків, треба їх вчасно платити. Якщо не платити податки, буде кримінальна угроза. Тут я намагалася показати от про це. От бачите, корінь, дерево зображене, що це символ податкової, тризуб, прапор України синьо-жовтий. Це зображено, що ніби це Україна. У податковій вітають переможців другого регіонального етапу конкурсу «Географія учасників від Дністра до Горині». Мета конкурсу проста. Мета конкурсу досить конкретна і разом з тим вона стратегічна, тому що всі дорослі, я думаю, розуміють, що якщо діти взялися за те, що податки потрібно сплачувати, то це обов'язково буде.
Конкурс «Податки учимо дітей» запровадили 10 років тому. За цей час є конкретні результати. Культура нашого населення і не тільки діток, учасників, а й населення зростає. З чого це видно? Тому що учасників кожного року більше, їхня творча уява збільшується. А це звідки йде? Звичайно, ідея йде від сім'ї. Цього року у конкурсі взяли участь більше 2000 школярів краю. Відтак про те, що податки потрібно платити, від своїх дітей дізналися щонайменше 4000 дорослих батьків. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама. Далі в випуску інформація від синоптиків та спортивні повідомлення. 25 жовтня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів, в день від 5 до 10 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, в день плюс 6-8 градусів. У наступні 3 доби погода суттєво не зміниться. Цього року в центрально-західному дивізіоні регіональної хокейної ліги виступає 7 команд – 2 нашої області. Саме вони і зустрілися на першій грі чемпіонату у Хмельницькому. У льодовому дербі Проскурова та Нетішина буквально наприкінці матчу визначився переможець. У першому періоді зустрічі хмельничани вже встигли закинути атомникам 3 шайби. Зробили це Дмитро Беспалько та Михайло Перкун. Але далі гра пішла у зовсім іншому напрямку. Власне, намагалися бути результативними хокеїсти обох команд, але атаки нетішинців увінчалися успіхом. Що, на думку капітана хмельницьких гравців, говорить принаймні про дві речі. Все в нас добре, тому що перший період ми вигравали 3-0, а в кінці гри єлі-єлі зіграли 4-3. Ви самі бачили, тим паче, що ми грали останні 2 хвилини втроєм. Тяжко було, звісно. І Нетішин, звісно, дуже сильно підтягнувся. Я думаю, Нетішин теж побореться за хороші місця, не так, як в той рік. Після того, як нетішинці зрівняли рахунок 3-3, усі чекали на переможну шайбу. Часу залишалося небагато, і саме цей останній штрих і поставив хмельничанин Дмитро Беспалько. Перемогла команда Проскуров 4-3. І з аналогічним рахунком цього дня закінчилася ще одна зустріч чемпіонату регіональної хокейної ліги центрально-західного дивізіону. Чернівецькі пінгвіни перемогли 4-3, житомирський Спартак. У наступну суботу Проскуру зустрічатиметься з вінницькими гайдамаками. Стосовно чемпіонату області, то в цих змаганнях виступатимуть ті ж команди, можливо, за участі ще однієї нової. Чемпіонат області, звісно, буде цікавий. Я думаю, що може ще буде додатися команда Волочиська, якщо ми дозволимо грати їм під волочиським хокеїстам, то ще може бути одна команда. І ще одна позитивна новина в світі хокею шайбою. Для хмельницьких дітлахів відкрили секції, де вже займаються 30 хлопчиків. Знайшлися й тренери-ентузіасти, котрі вважають, це ще зовсім не межа, і займатися хокеєм може значно більше дітей. 22 жовтня футбольні клуби другої ліги проводили зустрічі чемпіонату України. Група А, в якій грає Хмельницький «Динамо», закінчила тур з такими підсумками. «Динамо» Хмельницький програв «Украгрокому» Приютівки 1-3. «Реал Фарм» Южного більш ніж переконливо переміг «Скат» Ялпуг Болгорода 5-0. Чернігівська «Десна» перемогла клуб «Сум» 2-1. Нива Тернополя зіграла в нічию 1-1 із черкаським Славутичем. Херсонський «Кристал» та «Енергія» Нової Каховки не забили одне одному жодного гола. Футболісти одеського «Чорноморця-2» двічі влучили в ворота клубу «Плисок Єдність». Супротивники відповідь забили одного гола 2-1. І остання пара команд. Прикарпаття Івано-Франківська здолала Острийську «Скалу» 2-1. Відтак, турнірна таблиця має такий вигляд. Очолює перелік із 14 команд Чернігівська «Десна», в якої 33 очки. За нею Сумський клуб, Черкаський «Славутич», «Енергія», «Украгроком», «Прикарпаття», «Чорноморець-2», «Нива», «Реал Фарм», «Скала», «Кристал». І нарешті Хмельницьке «Динамо» на 12-му щаблі з 8 очками. Після нашої команди розташовується лише болгарський «Скат» Ялпуг та «Єдність» Плисок. Наступний тур відбудеться 29 жовтня. Хмельничани проведуть зустрічі на виїзді із клубом «Плисок» «Єдність». Гандбольна жіноча команда вищої ліги «Хмельничанка» теж мала ігри чемпіонату України. У другому турі підопічні Ігоря Поварчука зустрічалися з рівненськими гравцями на їхній території. Перша гра йшла за сценарієм «Хмельничанок» і завершилася перемогою 36-31. У другій господині майданчику виграли з рахунком 29-27. Але і після цього туру «Хмельничанка» розташовується на третьому щаблі турнірної таблиці. Попереду наших дівчат – «Славія Дніпро-Запоріжжя» та «Економ-університет Тернополя». Чоловічі команди ручного м'яча вищої ліги проведуть тур у наступні вихідні. На цьому наш випуск закінчений. І з найкращими побажаннями всіх, хто готував його для вас, прощаються. До наступної зустрічі.